продовжуємо поповнювати свій словниковий запас і сьогодні з'ясуємо, що означає слово «утопія». Що таке утопія? Краще спитайте її. Краще питаємо вас, що це таке? Утопія – це щось, дайте мені подумати. Это что-то нереальное. Если по этому парку бегали единороги, я не знаю. По деревьям лазили тролли. Ну, я не знаю. Короче, если бы здесь бегали единороги и летали феи, это была бы утопия. А если бы здесь бегали тролли и отрезали всем головы, ну, это было бы, соответственно, наверное, что-то. На вашу думку, что такое утопия? Утопия – это, ну, я так думаю, что... Коли чоловік утопився, це про це, так? Так, так. От нещодавно я прочитала «Утопію». Як ви думаєте, що це я прочитала і про що там йшла мова? Ну, про людей, які утопились. Є ще таке поняття, як антиутопія. Що воно означає? Якщо утопія... Антиутопія? Антиутопія. Антиутопія. Ну, це коли людина випила, ну, це на мою думку, і пішла... Якоби купатися, ну, втопилася. Утопія – це коли людина втопилася, антиутопія, як я зрозуміла, це коли пішла плавати, але… Спасли. А, врятували. Врятували. Утопія? Ну, що зв'язано з водою? З водою, правильно. Що саме? Утопія і вода. Що це може бути? Ну, чоловік утонув. Так, утонув. А є ще таке поняття антиутопія. Що воно може означати? Ні, утонув, спасаю чоловіка. Але є такий нюанс. От інколи кажуть, ти така утопічна людина, що це мають на увазі? Що можна в чоловіка утонути? Як часто ви робите утопію в іншій людині, скажімо так? Ну, не скажемо, що часто, але буває. Тобто є в кому вам, так? Так. Плоха життя, щось таке, зв'язане з цим. Все вірно. Тоді має таке запитання, у вас утопічне життя чи ні? Ні. Ні? Ви щаслива людина? Так. Розкрийте нам рецепт щастя, поділіться ним. Не знаю. Ну що вас робить щасливим? Просто те, що живеш. У нас рубрика «Слово дня», розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, що таке утопія? Утопія? Це якесь таке состояние чоловіка, яке вот повністю чомусь вот он предан. А яка у вас зараз утопія? Чому ви зараз преданий? Розкажіть. Напевно, що фото? Фотосесії. Сложний вопрос. Ну, а що вам перше спадає на думку? Хтось сказав, що це кекс, хтось, що це життя. Чому там коли фонтан? Фонтан? Да. Ну, це близько до води. А чому фонтан? Не знаю, представляю себе водопад какой-то. Тобто підсумуємо, що утопія – це фонтан. Ні, ну це те, що я представляю, так. Да. Перше, що приходить на ум. Тобто ви уявляєте, що це фонтан? Утопія – це суспільство, в якому все ідеально. Починаючи, ну, нема нікого біженого, все працює. Першим таким, скажімо, романом утопічним було це «Місто сонь». Утопія. Ой, Йошкінко, зараз. Утопія. Чесно, взагалі, навіть багато варіантів в голові. Ну, давайте переберемо. Час є, тому що ніхто не знає дійсно. От ми так походили, позапитували. Що вам перше спадає на думку? Утопія країни, чому-то, мені кажеться. Для мене в спорті утопія, тому що я приїхав з Європи, ніякого уваги від міста немає. Ну, максимальну увагу, яку я можу приділити вам, це ще раз потиснути вам руку. Ми пишаємося, що в нашому місті є такі спортсмени. Гарного вам дня. Утопія? Я даже не знаю, падіння, наверное, какое-то. Я б могла підійти до безлічку, але я ж підійшла до вас. Не хвилюйтесь. Та я не хвилююся, я не люблю зніматися на камеру і на. А чому? У вас тому, фобія? Не знаю. Да, фобія така от. Извините, спасибо. Спасибо вам. До побачення. Это когда человек, допустим, чем-то очень увлечен, максимум, и отдает этому всему всего себя. Яка у вас зараз утопія в житті? Чому віддаєтеся ви? Чим ви захоплені? Своєю жіною. Вашій дружині пощастило. Тобто ваша дружина утопічна? Ну, в моїй любві, да. Скажемо так. Клас. Ну, кохання вам надалі. На все добре. Утопія,
развитие какое-то. Угу. Чего сам? Вот яка у вас утопия? Вот давайте конкретно на вашем прикладе. Ну, не знаю, у меня развитие, там, допустим, по учебе, там, еще что-то. Новые знания, там, например. Тобто ви утопічна людина по навчанню, так? Ну, так. Да. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке утопія? Утопія? Ай, мамочка! Алтай, а ну! Його мамочка, я пошла з Богом собі. Я боюсь. Ну, що таке утопія? Не знаю, чесно. Не знаю. Стой. Я знайшла друга на соборній. Хоч щось корисне сьогодні від нашого випуску. Я перестала боятися собак. Все добре, дякую вам. Утопія – це фантазія, нездійсненна мрія, літературний твір, в якому зображується ідеальний суспільний лад майбутнього.